У Боротинській громаді новий вже третій поліцейський офіцер. Сергій Карпінський розпочав свою службу 23 травня. Правоохоронець стежитиме за правопорядком та безпекою у 8 селах Боротинської громади. Гірка Полонка, Оздів, Ратнів, Коршів, Вікторіани, Городище, Баїв і Цепарів. Тож на території громади тепер нестимуть службу три поліцейських офіцери. Боротинська громада, хочу сказати, що одна з найперших в області прийняла участь в цьому проєкті, сприйняла його всерйоз і повірила в те, що цей проєкт може бути реалізований. Як бачимо, він реалізовується на території громади. Перші два автомобілі, перші поліцейські громади тут приступили до роботи в 2020 році. І перші два автомобілі, які було задекларовано, були придбані за кошти держбюджету чи за кошти партнерів Національної поліції України. Сьогодні головної поліцейської Волині із головою Боротинської громади вручили новопризначеному офіцеру службову зброю та новий автомобіль. Службовий транспортний засіб купили за кошти бюджету громади.